Я вам розповім красиву, реально дуже красиву історію дива. Щойно від вас, від себе віддав не так. Давайте польшою. Давайте просто є такий Олександр Васильєв. Олександр Васильєв – це чудовий лікар в Олександрівській лікарні. Він займається тим, що коротше, на мій хлопський розум, вправляє носи, от лікує їх. А зараз лікує, звісно ж, поранених. Рятує наших бійців, у яких різні поранення різного ступеню важкості. І три тижні тому Олександру в лікарню поступили два хлопці. Один, один стабільно важкий, от з перспективою, один. З нульовою перспективою uh -huh. нулячий взагалі. Ну тобто, ну просто він просто його він ще дихав, тому його поклали в лікарню. Родичі приїхали, щоб провести з ним останні часи разом. Олександр е -е, Барабошко зняв їм квартиру в центрі міста, щоб батьки могли. Просто приходити до свого сина раз на день і от останні дні рахувати. Дуже така трагічна історія. От, але закінчилась вона. Давайте подивимось. Давай. так. Чекайте нас в Москві. Там будемо відмічати. Хлопець вижив. Якимось дивом. просто ніхто, ну всі Вважали, що він не виживе. Лише Васильєв його тягнув. Отак от от він виглядав. ну там, там був мрак суцільний, ну тобто там, проникаючи в шию, там черепно мозкова відкрита. Ну, там реально. Так, не виживають. Знає, тобто, mm -hmm. тобто це була історія про те, що він там в стані рослини пробуде ще там кілька днів, але бачите, він ходить. Зараз йому потрібна пластина. Пластина коштує 50 тисяч гривень, 25 тисяч гривень, буквально півгодини тому було передано. От всі ваші донети сьогодні, які залітають, ми передаємо йому також на пластину і на подальше лікування. Все. ну просто щоб ви знали, що сьогодні, от у нас конкретна історія. От за цим QR-кодом, який є на те, що летить нам на картку, все це поїде до цього хлопця. Дуже сподіваюсь, що впевнений, навіть не дуже сподіваюся, а впевнений, що ви навіть зможете побачити його і лікаря Васильєва найближчим часом у нас в ефірі.